ну як воно? Тримати переможні кубки є? Круто, класно, щасливо. Для того, щоб їх тримати, треба виконати декілька умов. По-перше, треба мати фантастичну команду, таку як в нас. По-друге, треба їхати швидко. А по-третє, треба доїхати, тобто їхати безпечно. І це шостий етап чемпіонату України з гірських перегонів. І як то все було, дивіться просто зараз. Новий день, як і новий етап, почався зі злетів та падінь в прямому та переносному сенсі. Та є й хороша новина – заміна коробки в нашому безпечному автомобілі, яка залила маслом все навкруги на минулому етапі, все ж таки пройшла з успіхом. Це інша, це кільцева коробка, вона довша, ну вона не пристосована до гори. І ми поїхали, точніше наші пілоти і конкуренти. Та на фініш доїхали не всі. Мінус Любомир, мінус тандем Сірова та Захарова, мінус Іван. Прикро. Всю дорогу повний газ. Взагалі страшна траса? Опасна вона. Зміг би ти жити без перегонів? Та ні, все-таки планую ремонтувати машину, не продавати. Як ти думаєш, дорого буде? Я думаю, доларів 700-800 десь буде. У мене є почти все, типу. Крашу я маю другу. Половина машини маю. Заробітка тут якби немає ніякого. Тут в когось рибалка, в когось футбол, а в мене автоспорт. Але слухай, ну такий ризиковий хобі, як мені здається. Це чесно, дуже ризиковий. Сьогодні вже побачили. Сьогодні я зрозумів, що досить ризиковий хобі. Якби. Тож, а де є місце ризику, там обов'язково має бути захист. Я хочу, щоб твій драйв завжди був безпечним. Дякую. Забезпечний драйв, так. Та є одне, від чого пілотів, ну, ніхто не застрахує. Раніше не закривався у мене комбінезон, зараз вже зав'язує. І явно видно, що вже менший живіт. Худний чоловік пілот дуже сильно. Та як з'ясувалось, не тільки жінки зі сльозами на очах контролюють апетит. Для пілотів це також ні-ні. Не їмо. Я не їм їжу. Зранку, може, одне яйце і все. Підтягнута спортивна дубка – це не просто бажання виглядати привабливо, а ще й збільшені шанси на перемогу. За наступні півроку маю мету, щоб було мінус 10 від сьогодні. Тому для мене зараз мінус кілограм, півтора я навіть не замічаю, бо це ще далеко до моєї мети. За ці два дні я скинув десь 2 кілограми, може 2,5, то 100%. Треба поміряти, але думаю, що кілограми 2 точно. На користь 100%. Стройний буду, красивий. Yeah. Шанси на перше-друге місце будуть вищими. Роман, мені здається, що дуже важливо знати свого партнера, відчувати свого партнера, тому я хочу перевірити, наскільки добре ви знаєте один одного. Я тобі буду задавати питання про Романа, про Сергія. Ну, давай. Скільки років Сергій в автоспорті? Здається, з 2014 року, тобто 4 роки. Це четвертий. Скільки років Роман в автоспорті? Повних 23. Це третій рік. Який розмір взуття у Сергія? Думаю, що 42-43. 43. 44. Який розмір взуття в Романа? Секундочку. 46. 44-45. Що Сергій полюбляє більше, чай чи каву? Моя відповідь – кава. Каву. Роман більше полюбляє чай чи каву? Чай. Я чай. Коли Сергій більше полюбляє їздити в дощ чи коли сухо? В дощ. Дощ. Роман полюбляє більше їздити в дощ чи коли сухо? Коли сухо. Я більше по сухому. Яку гуму полюбляє Роман? XL. Яку гуму полюбляє Сергій? Безпечно. А тим часом всі доїхали, машинки відстоялись у закритому парку. Всі, хто хотів, оскаржили результати. І час нагородження. За п'ятий та шостий етапи Сергій виборов перші місця в індивідуальному заліку, а Роман – третє та п'яте. А в командних змаганнях обидва рази перше переможне місце. Ром, ну які враження від перегонів взагалі? Це чудово, чудове відчуття. Трохи є усталість, але відчуття прекрасні. Все закінчилось добре, команда перемогла, ми перші місця забрали. Ромка взагалі фантастично з'їздив, ну просто клас. Супер! Це був безпечний драйв. Побачимось!